Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні я хотів би поділитися з вами словом, яке записано в книзі пророка Осії, 12 розділ, 14 вірш. І через пророка вивів Господь Ізраїля з Єгипту, і пророком він був збережений. У книзі пророка Осії ми можемо побачити передбачання про прихід Месії, смерть і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Ці пророцтва процитовані також у Євангелію, але все ж основні його послання пояснюють, чому Бог розгнівався на Ізраїль. Перші звинувачення пішли проти священиків, тому що вони повинні були піклуватися про народ, наставляти його, а самі спокусили його зі шляху Божого. Вони не навчили Ізраїль і самі відмовлялися від пізнання, тому гине народ, а разом з ним священики. Як написано, мій народ уподібнено до того, котрий не має пізнання, тому що ти відкинув пізнання, і я тебе відкину. Щоб ти мені не служив, ти забув закон твого Бога, і я забуду твоїх дітей. Цей приклад підкреслює важливість пошуку видіння і слова від Господа. Через пророка Бог вивів Ізраїль з Єгипту, і через пророка він охороняв його. Тож давайте завжди шукати Божого керівництва і пізнання, щоб наші серця були спрямовані до нього, а наше життя відповідало його волі. Амінь.